Дев'ята спеціалізована виставка «Тепло, вода, повітря-2016» стартувала у Львові у Палаці спорту «Україна», що на вулиці Мельника, 18. Понад 110 учасників представляють свої пропозиції у галузі енергоощадних технологій, використання альтернативних до газу джерел енергії. Адже, щоб жити комфортно, не обов'язково спалювати невідновлювальні природні ресурси. Та й вартість блакитного палива постійно зростає. Ідея виставки полягає в тому, щоб познайомити людей з новітніми технологіями в системах опалення. Надзвичайно широка експозиція котлів на твердому паливі. З'являються ще новіші технології, більш ефективні. Компанії знайомлять споживача зі своїми найновішими та найефективнішими товарами, проектами та послугами. З колегами обмінюються досвідом та налагоджують подальшу співпрацю. Виставка триватиме до 15 квітня у Палаці спорту «Україна», що у Львові на вулиці Мельника, 18.